Всім привіт! Ви дивитеся канал «Як там?». Мене звати Лана. Я Ліда. І сьогодні з Привіт. нами наша гостя Таня Тетяна. Так, Тетяна Карбованець. Дякую, Таню, що ти погодилася з нами зустрітися. Таня є імміграційною консультанткою, і ми назбирали для неї дуже багато запитань від вас сьогодні. Тому час у нас, звісно, обмежений, але постараємося відповісти якнайбільше на всі ваші запитання, наскільки встигнемо. Тому давайте не гаємо часу, починаємо. Окей, дякую, дівчата, що запросили знову. Будь ласка, Ліда, зачитай нам, будь ласка, перше запитання, якщо маєш. Але ми ще тут хотіли на початку сказати коротенький дисклеймер. Таня, скажи, по яких ти провінціях імміграційний консультант, щоб люди розуміли, чого очікувати. Тобто ти по Онтарію консультуєш і по Альберті? В основному так, тобто я можу надати загальну інформацію на федеральному рівні по різноманітних програмах, але що стосується конкретних там провінційних регіональних програм, наприклад, Атлантики, я не буду з ними працювати. І що стосується Квебеку, я не маю права надавати таку інформацію, тому що я не ліцензована в провінції Квебек, я не маю сертифікації необхідної в провінції Саскачеван, тому на ці питання я не маю права відповідати. І ще такий момент, іноді люди задають запитання стосовно їх конкретних сценаріїв, оцінити їхні шанси або допомогти обрати програму. Це вже питання окремої індивідуальної консультації. Я не маю можливості оцінити ваш кейс, не маючи повної інформації. Тому, на жаль, я не матиму змоги відповісти на більш конкретні запитання стосовно оцінки та підбору програми імміграції для вас. Ми стараємося зробити відео як можна корисніше і інформативніше. І Таня відповідальний імміграційний консультант, тому там, де вона не ліцензована, вона може інформацію мати, але таке, бачите, ну, я просто хочу навести приклад справжнього професіонала, що коли людина не ліцензована у певній провінції, вона зразу це каже і не дає якісь поради, які, бо дуже, на жаль, все ж таки ми в кожному відео згадуємо з імміграційними консультантами, щоб люди були уважні і обережні, звідки люди мають ліцензії, про чому можуть консультувати, по чому не можуть. І тут знову треба наголосити, аби не попадалися на вудочку різних шахраїв і вибирали консультантів, які ліцензовані в такій провінції, на яку де вони будуть подаватися на піар чи якісь інші документи оформляти. Почнемо з Олександра, бо дуже класне питання. Якраз таке питання в саму точку на початок. З чого починати взагалі, коли питання стосується піар? Тобто ми знаємо, що люди мають work permit, люди всі мріють залишитися, багато хто в Канаді, хочуть отримати піар. То з чого ж починати? Дуже хороше запитання. А напевно, головніша порада буде починайте з того, щоб читати офіційні джерела і розбиратися, що взагалі існує, так які програми можуть для вас бути доступні. Залежатиме від того, в якій ви провінції працюєте, в якій професії ви працюєте. Дуже важливо правильно визначити вашу професію згідно класифікатору професій NOC. Так, ми їх часто називаємо NOC в повсякденному житті. Тому що від цього залежатиме, які програми для вас можуть бути доступні. Також важливе значення має ваш рівень володіння англійською мовою, тому що англійська відкриває багато дверей, але бувають програми, де англійську можна мати і не настільки високу, або взагалі не здавати. Тобто це все дуже індивідуально, тому починайте вивчати питання з того, де я працюю, що я можу запропонувати, що мені може дати моя провінція, в якій я працюю. Відкривайте офіційний сайт федеральний, відкривайте офіційний сайт вашої провінції міграційної і дивіться, які програми взагалі можуть потенційно вам підійти. Зрозуміло. Перед тим, як ми задамо друге запитання, я хочу вам нагадати, що ви нам поставили тут вподобайку на початку відео, поки ви ще уважні і слухаєте. Підписалися на канал, якщо ви не підписані, і поділилися цим відео з вашими друзями, знайомими, хто також подається на піар. Ну і ми маємо новинку Buy Me a Coffee. Yes. Нас того не було, і ми всіх заохочуємо купити нам кафе. Бо тепер зима, і ми дуже хочемо спати, а відео знімати треба для вас, тому клікайте і купляйте нам каву, пліз. Ідемо до наступного запитання. Іван запитує, з чого ж почати? Чи можливо комбінувати зусилля збору та подачі документів на піар, заручившись допомогою міграційного консультанта? Залежатиме від того, яка у вас ще мета, по якій програмі ви подаєтеся. Вам треба зрозуміти, так, чи це федеральна виключна програма, чи це є провінційна програма, вона включатиме і провінційний, і федеральний етап. Відкривайте офіційні документ-чек-лист,
Дивіться, що вам потрібно подавати, і основне визначити, які документи займуть довше часу підготувати, які документи потрібно, щоб були свіжими на момент подачі, так, їхній строк дії. Наприклад, переклади ви можете зробити заздалегідь, вони не мають жодного строку дії, але певні документи, там довідка від роботодавця, наприклад, має бути свіжа, тому що офіцер на якому будь-якому з рівнів має переконатися, що ви продовжуєте працювати там згідно умов програми, і ця інформація є все ще актуальною. Тому дуже важливо слідкувати за тим, які строки кожний документ має, як довго займає той чи інший документ отримати, тому що, наприклад, довідка про несудимість може зайняти багато часу її отримання, в залежності від того, з якої країни. В деяких випадках це може бути надзвичайно складно, наприклад, отримати довідку з Китаю. І в мене бували ситуації, коли люди просто їхали до Китаю, тому що інакше це було не варіант. Тому на це звертайте увагу, щоб коли ви вже будете подавати, готові подавати і кваліфікувати для тієї чи іншої програми, звичайно, ви мали вже повну картину, що вам для цього потрібно. Якщо потрібно, замовте консультацію з імміграційним консультантом, поговоріть, визначтеся, окресліть так роудмап, такий карту дорожню, що ви будете робити, і вже відповідно слідуйте цим крокам. Зрозуміло, дякую. Про довідку про несудимість я дуже тут хочу з тобою погодитися, бо мені потрібно було довідку про несудимість з Америки, і це займало багато часу, і це дуже складно в тому відношенні, що вони хотіли оплату чеком, якого я, перебуваючи в Україні, не мала, і мені треба було звертатись до людей, які мені допомогли, хто є в Америці, і висилали довідку про несудимість вони тільки на американський адрес. Тобто, знову ж таки, в цьому випадку мені повезло, бо мені було кого попросити. Якщо ж у вас немає людей, якихось родичів, знайомих, які можуть вам цим допомогти, то це стає досить так непроста справа. Тому так, не думайте, що довідка про там клик-клик і все прийде. Так, це складно. І це є дуже важливий документ, якого не можна уникнути. Тобто, по якій би ви програмі не подавалися, вам все одно треба пройти бекграунд-чек. Канада має переконатися, що ви не є загрозою для Канади з точки зору безпеки. Тому є документи, які можна змінити листом поясненням, яких можна уникнути. Довідка про несудимість не є таким документом. Таню, а ще скажи, будь ласка, бо запитують часто люди, чи можна таку довідку витягнути з дії, чи потрібно все-таки якось робити запит на сайті, не знаю, Міністерства внутрішніх справ, колись ми так ходили in person таку довідку брати в Україні? Це хороше запитання. Насправді, навіть спілкуючись з колегами, ми ведемо дискусії з цього приводу. Не завжди погоджуємося один з одним, так? І немає однієї думки щодо цієї довідки з дії. Моя позиція така. Ми читаємо офіційне законодавство. Оскільки IFCC поки що не оновило вимогах до Police Certificates Ukraine, так, можливість отримання цієї довідки через дію, надійнішим варіантом буде завжди, отримавши її, надіслати пакет документів до консульства. Це можна зробити поштою, це досить швидко і просто, і отримати документ англійською, який вже вам надасть консульство, він точно підійде для імміграції. Більше того, він вже буде англійською мовою, витяг з дії буде українською, вам все одно доведеться його перекладати, по вартості вам вийде одне те саме, можливо, трошечки по часу довше буде отримувати через консульство, але, ну, моя думка така, імміграція – це не жарти, і ви хочете, щоб вас з першого разу прийняли всі документи, тому що будь-які якісь такі помилки можуть в результаті привести до повернення вашої заяви без розгляду, як неповної. І в деяких ситуаціях це може бути критично. Зрозуміло, дякую. Наступне питає Оксана, дуже гарне запитання. Will CRS score drop down? If yes, your prediction when it will drop at least below 510? На жаль, я не беруся давати таку оцінку. Ми б всі дуже хотіли, щоб це трапилося. А за історію, за свою практику, так, з роботи в імміграції, там, з 2018 року, ми бачили дуже різні ситуації з CRS-CO. Про те, що я можу сказати, що оскільки фокус зараз IRCC веде на таргетовані професії, ми будемо все більше і більше бачити окремих таргетованих відборів по конкретних професіях, загальні відбори, вони вже не є настільки пріоритетними для Канади. Тому моя порада буде, якщо ви розраховуєте подавати через експрес-ентрі, максимально піднімайте свої бали і зверніть увагу на те, щоб, можливо, змінити трошечки професію, або якщо це варіант, так, розглядати можливість роботи саме в таргетованій професії. Зрозуміло, дякуємо. Наступне запитання від Тимофія. Я військовий, дружина та донька з початку війни зараз знаходяться в Італії. У них відкриті візи. Скільки часу вони ще дійсні і чи можуть вони ще приїхати до Канади? Дякую. Я хотіла подякувати Тимофію за його службу.
Так, оскільки програма КОЕД закінчується 31 березня цього року, всі, хто не заїхав до Канади з візами, отриманими по КОЕД до цієї дати, не зможуть вже отримати статус, який надає програма КОЕД, тобто дозвіл на роботу у випадку діток, там, якщо це старий перміт потрібно, так? Але, скоріше за все, візитерська віза буде дійсна, ви зможете заїхати до Канади за загальним правилом, строком перебування в Канаді до 6 місяців. Тобто віза скасована не буде, проте work permit, ті, хто приїде вже після, вперше перетне кордон Канади після 31 березня, на жаль, вже не отримають. Ну, і це за собою тягне багато наслідків, тобто дитина не може безкоштовно навчатися в школі, вони не отримують страхування, не отримують федеральну допомогу тих 3 тисячі на дорослого, півтора на дитину, не отримують, наприклад, в Ontario, там Ontario Works допомагає, то треба розуміти, що якщо ви маєте якісь плани на життя в Канаді і треба work permit працювати і щоб дитина ходила в школу, то до 31 березня. Якщо приїхати просто по visitor's visa подивитися на Канаду, то поки дійсна visitor's visa, бо про це всі говорять, але так детально не говорять, і люди дуже здивовані. Я чого про це наголошую, бо буквально кілька днів тому я говорила з одною жіночкою, вона тільки що приїхали і все отримали. Ми планували їхати в травні, але так подумали, що тепер тра-та-та-та-та. Я кажу, а ви знаєте, що в травні вже не то? Та ви що? Тобто люди просто так пощастило, що не приїхали тепер. Вони мали зовсім інший план. Були би собі приїхали в травні з маленькою дитиною, а їм би сказали... Вибачте. Я, до речі, якраз про це собі подумала, тому що буквально цього тижня мали дві розмови з людьми, яким я допомагала з подачею на візу КОЕД, які хотіли приїхати пізніше і дуже дивувалися, що вже не можна, тому що вони вже не слідкують за новинами. Тому я от планую особисто, як міграційний консультант, розіслати розсилку всім тих, кого я особисто подавала, з нагадуванням про те, що їм потрібно заїхати до Канади до такого-то числа, тому що це дуже важливо, і багато людей просто за цим не слідкують і не знають. Так, так, так. Добре, давайте наступне від Дмитра. Чи потрібно перебувати в Канаді з моменту подачі на піар до отримання піар? Це залежатиме від програми, по якій ви подаєтеся. Якщо програма, по якій ви подаєтесь, вимагає обов'язкового резидентства і перебування в Канаді, то так. Якщо ваша програма, наприклад, теж Express Entry, не вимагає перебування в Канаді, ви, в принципі, можете подаватися в будь-якої країни світу. Головне, щоб ви відповідали вимогам програми, мали достатньо балів. Mm-hmm. Тобто все починається з програми, вибору, вибір програми, то найважливіше в шляху до піар і подальших дій людини. Тобто це дуже важливо наголосити, бо так, якщо не знаєш, то... Олена запитує, скажіть, будь ласка, чи зможу я зробити піар для своєї сім'ї сама, без присутності всіх на території Канади по тій спрощеній програмі? В мене брат в Канаді. Чи потрібно бути всім на місці? Ні, не потрібно. Умовами програми визначено, що основний заявник має бути в Канаді на момент подачі, на момент отримання permanent residency, а проте члени родини можуть приїхати пізніше, але, звичайно, в них буде обмежений час для того, щоб перетнути кордон. Ну, то добре. Тобто після confirmation of permanent residency у них буде out of Canada process, так? Тобто такий, який в загальному буде актуальний для... які для раніше доступних програм, коли люди подаються за меж Канади, їм потрібно буде вклеїти візу іммігранта і вже приїхати до Канади, перетнувши кордон, вони отримують статус постійного резидента. А той основний аплікант мусить бути в країні, коли він подається, і вже коли отримати, і чекати, не виїжджаючи з країни на отримання, чи... Знову ж таки, питання дискусії. Я перечитала всі можливі policies, так, всі можливі матеріали стосовно цієї програми, які були опубліковані RCC, ніде не сказано, що вони мають залишатися в Канаді весь період. Проте, на початок, коли ви реєструєте заявку, ви обов'язково маєте бути в Канаді, і на момент, коли ви отримали рішення, і ви, по суті, проходите віртуальний лендинг, так, вступ в статус постійного резидента, ви маєте бути в Канаді. Тобто буде дуже короткий, обмежений період. Буде якийсь notification, так. І треба заїхати в Канаду. Так. Окей, це також важливо, бо багато людей роблять батьки дітям. Діти, наприклад, вчаться десь в Європі, в Україні, або батькам, і батьки там, ну, ще живуть і працюють, то це також. Тобто, в принципі, виїхати можна, не то, що вони мусять весь цей час перебувати. Технічно так, тобто з точки зору доступної інформації законодавчого, можна, ніде не сказано, що ви весь цей період маєте бути в Канаді, проте, звичайно, моя рекомендація буде, щоб уникнути будь-яких проблем, якщо є можливість залишатися в Канаді, відпустка коротка в іншу країну – це не проблема, але по можливості більшу частину часу бути тут. Угу. Зрозуміло, бач, також дуже важлива інформація. Питає Леся, чи правда, що людина з онкологією не отримує піар?
Є поняття medical inadmissibility, тобто коли людина є невіїзною, по суті, не має права подати на permanent residency, якщо вона з медичних причин підпадає під відповідно певні критерії, тобто вартість її лікування буде надзвичайно дорогою для Канади, або там вона має якісь серйозні психічні розлади, які можуть бути небезпечними для канадців, чи якісь серйозні інфекційні захворювання, так, які теж можуть становити загрозу для канадського суспільства. Але це все визначається на основі різноманітних факторів, висновків лікаря, тобто ніхто вам не відмовить відразу просто тому, що у вас онкологія. Є способи це обійти, так? Тобто, знову ж таки, гуманітарний процес існує, і в таких ситуаціях він може бути дуже доречним, так? Попросити виняток на основі гуманітарних застережень у випадку, якщо є серйозні проблеми здоров'ям, людина потребує лікування. Інша справа, якщо ця онкологія вже вилікувана, людина в ремісії, в неї є висновок лікаря, що вона потребує там раз у рік обстеження і все, і це не буде підпадати під значне навантаження фінансово на канадську медичну систему, тобто це не буде проблемою. Тобто це не так однозначно, і в принципі, коли ви подаєтесь на імміграцію, якщо у вас є медичні застереження, вам IFCC не відмовить відразу, вам дадуть можливість відповісти, пояснити. Ви можете, є навіть таке поняття mitigation plan, тобто коли вам дадуть можливість розробити, обговорити своїм лікарем, які можливі варіанти, чи можливо у вас є додаткова страховка, і ви будете покривати витрати самостійно. Тобто тут немає однозначної відповіді, що ні, вам не можна подати, але так, це може бути проблемою. Ще важливо тут я хотіла згадати, бо багато хто пише нам запитання і кажуть, що в мене там дитина, батько, чоловік, дружина, інвалід такої-то групи в Україні. В Канаді то нічого не означає. Ви можете бути, ну, в Канаді вони хочуть, по-перше, такого нема, такої кваліфікації тут, взагалі всі критерії інші. І, по-друге, вони поки не отримають якісь тести і підтвердження своїх лікарів, то, в принципі, на аналізи і якісь заключення лікарів з іншої країни, ну, вони, звичайно, дивляться, ви можете це принести, але то не буде мати вирішального значення ні в чому. Наскільки я просто знаю, я працюю в тій галузі, часто проходять люди і там розказують, які в них групи чи не групи, а тут деколи то взагалі йди, найти Бог помагає, працює, живе щасливо, ти здоровий. Тому в Канаді, так, disability... Це скоріше фінансове питання, це не питання здоров'я. Тобто, так, є певні захворювання, які можуть бути причиною medical inadmissibility, але це не стосується питання, чи отримує ця людина допомогу від держави, чи ні, якісь інші преференції. Так. Йдемо далі. Наталія цікавиться, для отримання піар в провінції Альберта необхідно пропрацювати один рік безперервно, чи просто назбирати 12 місяців роботи? Вам потрібно мати як мінімум 12 місяців за останні 18 місяців. Тобто може бути перерва до 6 місяців, щоб вам той досвід зарахувався, але він обов'язково має бути в тій самій професії. Може бути з різними роботодавцями. Чітко і все по суті. Дякую. Каріна має довге запитання. Вітаємо. Ми зараз живемо та працюємо в провінції Онтаріо, але хочемо переїхати в іншу провінцію, в Манітобу, і вже там жити і подаватися на піар. Скажіть, будь ласка, чи нараховуються штрафні бали Манітоби через те, що ми вже жили в іншій провінції? Якщо так, чи велика кількість штрафних балів буде нарахована? За те, що ви живете в іншій провінції, так, в Манітобі є своя бальна система в імміграційних програмах, і відповідно ви реєструєтеся на сайті як в експрес-центрі, вам нараховуються певні бали. І Манітоба так має штрафні санкції за відношення до інших провінцій. Проте це не стосується людей, які просто пожили там, приїхали до Онтаріо, пожили в родичів і поїхали до Манітоби. Проте, якщо ви жили і працювали в іншій провінції або навчалися, тоді ви так ви отримаєте мінус 100 балів. А то 100 багато чи так собі, що можна? Це може бути дуже суттєво. Багато, окей. Бачите? Так, йдемо далі. Від Марії запитання. Вітаю, чи лише головний аплікант повинен здати англійську? Який тест порадити? IELTS чи CELPIP? Якщо, скажімо, писання гірше. Дякую. Залежатиме все знову ж таки від типу програми, від провінції тощо. Тому що для певних програм англійська чоловіка, дружина, так, не основного заявника, а дає вам якусь перевагу, або навпаки, якщо її немає, воно занижає ваші бали. Для інших програм це не має значення, особливо, якщо це стосується не рейтингових програм, наприклад, Alberta Opportunity Stream, провінційна програма Альберти, не має значення і не має сенсу здавати англійську для іншого із подружжя. А тут про IELTS CELPIP ми ще хотіли сказати, у нас є відео, ми лишимо лінк внизу з Яною, вона імміграційний консультант Онтаріо,
І ми з нею говорили про IELTS і CELPIP, і який тест, що про кожен тест ми поговорили так досить детально, і ми сказали, який тест краще вибирати, і плюси і мінуси кожного тесту, тому наклікніть на то відео і собі подивіться, щоб ми тут не повторювалися. Я тільки додам коротке речення. Я думаю, ви зі мною погодитесь, завжди говорю, від тести трошечки відрізняються. У кожного з нас свій індивідуальний стиль навчання, сприйняття інформації. Просто відкрити пробний тест CELPI, відкрити пробний тест IELTS, подивіться, який особисто вам більше імпонує. Немає такого, що цей набагато легший, цей набагато важчий. Вони є об'єктивні. І плюс-мінус результат буде той самий, просто вам особисто може бути легшою підготовка до одного чи іншого. Вони обидва важкі. Так. І треба готуватися. Віталій пише, що він живе в Альберті і працює айтішником віддалено на квебекську компанію. В Альберті, на жаль, за рік таку ж роботу не знайшов. Йому 41 рік, освіта шкільна, французької немає. В якій провінції краще подаватися на піар і по якій програмі? Я не буду відповідати так на допомагати визначити яку програму, тому що знову ж таки це індивідуальне питання, треба мати більше інформації про те, на що хочу звернути увагу. Якщо ви розраховуєте на провінційні програми, тоді вам треба розуміти, що працюючи в одній провінції, живучи в іншій, ви по суті закриваєте собі шлях до обидвох провінцій, тому що більшість провінцій буде вимагати і роботу, і проживання в одній тій самій провінції. Тому на це зверніть увагу, пробуйте шукати роботу в Альберті чи задумайтесь про переїзд до Квебеку. Ну, тобто, можливість працювати віддалено в іншій провінції, в принципі, це тільки для федеральних програм. Джулія запитує, чи можна подати на Federal Skill і паралельно на Alberta Opportunity Stream? Ну, в принципі, не заборонено реєструвати профіль в експрес-центрі, коли ви подаєтесь на провінційну програму. Не можна мати дві різні Альберти провінційні програми одночасно, так? Тобто або одна, або інша. Іноді буває ситуація, наприклад, коли в мене була ситуація в клієнта, він подався на Alberta Opportunity Stream, його справу розглядали. Паралельно в нього був створений профіль експрес-центрі, і це не заборонено. Проте Альберта надіслала йому запрошення по іншій програмі, провінційні через експрес ентрі, і тоді нам довелося обирати, яку програму ми залишаємо, чи провінційну програму базову, яка не має відношення до експрес ентрі, чи все-таки проходити по експрес ентрі без програми. Розуміло. У нас тут є таке запитання від Макса, дуже довге, то я тому вас готую, аби ви добре слухали. Окей, то чи буде тяжко виготовити роботодавцю LMIA для apprenticeship слюсаря або електрика, який пройде навчання першого чи другого рівня? Бо ще треба два левели навчатися, а КОЕД закінчується. А Альберта AOS не підтримує без сертифікату трейд професії. То перша частина запитання. Друга частина, наскільки важко LMIA буде зробити в такому випадку для trade apprenticeship? І чи ти з цим допомагаєш? Чи можуть apprenticeship податися на Federal Skills англійською 6 балів IELTS? І примітка там, так? Це зараз проблема в Альберті. Примітка, так. Примітка дуже гарна. Це зараз проблема в Альберті. Для віз українців на будівництві з 50 пламерів apprenticeship 30. Людей звільнилися з роботи, як дізналися, що не підтримується AOS. І якщо перейти на helpers, то менше, звичайно, грошей. І, ну, бо ми розуміємо, що неможливо люди, які приїхали тільки з України, мусять думати не тільки про тебе отримати піар, а ще й щоб прогодувати себе і свої родини. Якщо ще приїхали з дітьми, то, звісно, не можна тільки думати про піар, коли там на якійсь роботі платять мало і ти не можеш вижити. Тому я дуже, дуже розумію, що треба з різних боків підходити до справи і ситуації, аби і сім'ю прогодувати, але і піар отримати. Дівчата, це дуже болюче питання в Альберті, і поки що на нього немає вирішення. Так, дійсно, справа в тому, що до програми КОЕД, в принципі, люди, які мають work permit, не мали можливості подаватися на apprenticeship, це було заборонено. Apprenticeship було доступно тільки permanent residents, citizens і певним категоріям, так, наприклад, refugee applicant. Це люди, які не мають кінцевої дати їхнього статусу. І, відповідно, якщо їм дозволили подавати на цю apprenticeship, вони встигають її закінчити, отримати сертифікацію, після отримання цієї сертифікації почати працювати.
У випадку українців спочатку їм не давали реєструватися на apprenticeship тим, хто приїхав по КУЕД, а потім Альберта вирішила дати їм такий шанс, тобто дозволили реєструватися, навіть гранти виділили спеціальні на навчання, тобто багато людей щодня в мене на консультаціях з'являється хтось, хто має цю саму проблему, тобто вони зареєструвалися, проходять apprenticeship. Але що таке apprenticeship? Apprenticeship, по суті, це не є робота, це є поєднання, гібридна форма роботи і навчання, яка включає певну кількість годин навчання, проходження практики, а це схоже більше як коп-програма, тобто work permit на навчання плюс робота ви не відкриєте. Ви для того, щоб відкрити work permit, закрити по apprenticeship, ну, по суті, по compulsory trades, так, тобто trades, які вимагають обов'язкової сертифікації, вам потрібно вже мати ліцензію. А ліцензію ви не можете здобути, тому що вам треба час на це, так? Тобто це дуже таке важке питання, і я впевнена, що Альберта буде його вирішувати. Дуже багато організацій вже звертається до уряду Альберти про те, щоб дозволити подавати apprentice, так, на програму Uber Opportunity Stream до того, як от не отримали сертифікат, якщо вони зареєстровані. Проте поки що якоїсь відповіді, яких зрушень з цього приводу немає. Якщо я буду мати новини з цього приводу, я вам повідомлю, тому що це буде дуже велика зміна. Поки що таких змін немає, і я не маю відповіді на це запитання, на жаль. Дякуємо за пояснення. Іванна цікавиться, цікавить програма Home Child Care Provider. Обов'язково працювати в сім'ї, чи робота в садку теж буде зараховуватися? На даний момент тільки навчаюся для отримання ECA-сертифікату. Заздалегідь. Ну, сама назва Home Child Care Provider пояснює, що це має бути робота в сім'ї, так? Тобто це чітко прописано критеріями програми. Угу. Зрозуміло. Наступне, Мар'яна питає. Мій чоловік працює на автозаводі, повна зайнятість. Вже другий рік, я з малою дитиною вдома, віза на 3 роки, робота в чоловіка не в НОК. Як податися на піар, якщо робота не в НОК? Що робити сім'ям після 3 років роботи та сплати податків? Чи планує уряд посприяти людям залишитися в Канаді, змінюючи КУЕД на піар? Окей, давайте почнемо розплутувати цей клубок. Спочатку саме робота не в НОК. Немає такого, як робота не в НОК. Будь-яка професія має відповідний НОК по класифікатору професій. А що таке НОК? Це є взагалі умовна класифікація. Тобто, яким чином він виясняється, це не має бути слово в слово назва посади. Це є ваші обов'язки, вимоги до вашої позиції, кваліфікації необхідні, умови роботи, так, де ви працюєте. Згідно цього визначається НОК. Дуже часто НОК не є чистими, тому що 100% НОК, ну, це умовна одиниця. А потреби роботодавця будуть зовсім іншими. Дуже часто люди поєднують роботу різних НОКів поєднання. Тобто ми дивимося на те, що саме ви робите в основній частині своєї роботи, в чому саме полягають ваші основні обов'язки. Так ми визначаємо НОК. Далі питання про продовження статусу. Тобто вже коли ви визначите НОК, ви будете бачити, чи що саме ви робите, чи є під це відповідні програми для вашого конкретного НОКу. Так? Що стосується продовження статусу, продовження Work Permit, ні для кого не сакральше програма КУЕД, це програма тимчасового перебування. Ніхто ніколи не обіцяв permanent residency. Це ваше право, так, подати на permanent residency. Це не обов'язок держави надати вам таку можливість. Так. Дякую. Ми пропустили від Марти запитання. Вона хоче знати, як підтвердити common law стосунки. Потім одне є таке конкретне запитання. Очікуємо більше 3 місяців на JAL, але Таня вже попередила, що вона не буде пояснювати такі запитання. Тому що це не та, це стосується північних провінцій, правильно? Це Саскачеван. Саскачеван, та, сорі. І які ризики подачі на піар самостійно без допомоги? Давай тоді, можливо, відповімо на перший і третій, як підтвердити common law стосунки і чим люди ризикують, подаючись на піар самостійно. Перше, common law relationship, основне правило 12 місяців спільного проживання. Тобто у вас мають бути документи, які це підтверджують. Ну, звичайно, ми можемо проживати разом як roommates, тому крім того, що це спільне проживання, вам треба доказати, що у вас є marriage-like relationship, тобто ваші стосунки є ексклюзивними, що ви ведете спільний побут, що ви довіряєте один одному, якби ви довіряли чоловікові чи дружині, це серйозні стосунки, ви не просто зустрічаєтесь. Якими документами це підтверджується? Перше, за те вам потрібно буде підписати спеціальну декларацію в нотаріусі,
termination of common law relationship, але крім того, вам треба буде надати відповідні докази, тобто rent agreement, де ви вказані як обидва як tenants, офіційні документи, які показують спільну адресу, наприклад, водійські права, наявність спільного банківського рахунку є хорошим доказом, бенефіти з роботи, де ви вказуєте один одного як отримувач, як beneficiary, так, страхування життя, подавання податків разом тощо, тобто офіційні документи, які показують, що ви розпізнаєте один одного як чоловіка, як дружину. Якщо таких документів немає, тоді вже треба think outside the box, так, бути креативними і шукати інші шляхи, доказати ваші стосунки, спільні поїздки, листи від родичів. Якщо ви, наприклад, часто буває, ми живемо у родичів, ми не платимо оренду. Ви можете підписати з цими родичами нульовий договір на оренду, безоплатний. Ви можете попросити їх надати афідевіт, який підтверджує, що так, ви живете в цієї людини, в його бейсмент. Тобто варіанти завжди є, якщо у вас дійсно справжні стосунки. Або ще порада від неіміграційного консультанта, просто розпишіться. У мене була така ситуація, мені хтось розказував, що хотіли подаватися як common law на... Я не пам'ятаю, на яку програму. Але коли б знали, скільки треба збирати паперів, то вирішили, що легше їм розписатися. І якщо би так щось, ну, то що, то потім... Бо все одно стільки треба всього підписувати, стільки всього доказувати, що інколи, наприклад, на роботі немає бенефітів, то ти і не можеш ту людину в бенефіті вписати. Немає в людей страхування. Страхування життя чи там якогось critical illness люди зазвичай купують після довгого життя вже в Канаді. Хто живе тут рік чи два, то я сильно сумніваюся, що в них є чи benefits, чи страхування. Також з лісами буває різна історія, коли вони знімають там житло. Так само з рахунками в банку. Ну, в банку в рахунок на цей можна вписати один другого. Тому... Ідея, я тут з тобою згодна. З точки зору міграційного консультанта, то завжди простіше. Але, якщо чесно, якщо ми подивимося на сімейне право в Канаді, розлучитися буде набагато важче, ніж зібрати ці документи. Тому, якщо ви не впевнені на 100%, може, не варто для імміграції одружуватися. Одружитись тоді, коли ви готові до цих стосунків. Я ніколи не закликаю своїх клієнтів одружуватися заради імміграції, хоча в ході нашої розмови, коли вони розуміють, скільки документів потрібно, вони, якщо готові до цього, вони самі прийдуть до цього рішення, і дуже багато потім мені людей говорять, дякуючи вам, ми вирішили одружитись. Хоча я ніколи нікого не спонукаю до одруження. Ну, але, знаєш, то провокуєш думки, то також добре. Окей, наступне треба пошту. А, так, було ще запитання, так, від Марти, я пропустила його. Які ризики подачі на піар самостійно без допомоги консультанта? Ви не зобов'язані користуватися послугами міграційного консультанта. Міграційна система в Канаді побудована таким чином, щоб ви могли все подати абсолютно самостійно. Звичайно, це займає час, це займає багато уважності. Якщо вашої англійської не вистачає, я рекомендую хоча б поспілкуйтеся з знайомими, рідними, різними ньюкамерськими організаціями, які допоможуть вам правильно заповнити документи, тому що якщо ви щось не розумієте, ви можете наробити помилок. Але послугами імміграційного консультанта користуватися не обов'язково, це просто для того, щоб вам було легше. Але знову ж таки звертаю вашу увагу на те, що якщо ви вже вирішили до когось звернутися, обов'язково перевіряйте наявність ліцензії цієї людини. Так, я тут хочу сказати просто з особистого досвіду. Ми подавалися на Express Entry, на Skilled Worker, 8 років тому, і англійська тоді в нас двох з чоловіком була дуже добра, і ми не ризикнули подаватися самі. І коли вже ми пройшли ці всі кола, я не хочу казати пекло, але то було подібно, то я вже, я вже і це знаю як, і це знаю як, але поки це тривало, і якщо ще є перерви в досвіді роботи, якщо ти жив в різних країнах, ті ж довідки про несудимість, пояснюючи, чому тоді ти не працював, а тоді ти працював, то зовсім нелегко. То може виглядати і здаватися, що то легко. Ой, Боже мій, мені хтось каже, стільки грошей з нас взяли, нічого, ми могли самі то зробити. Ха-ха-ха-ха, ні. Тому хто відважний, хто знає достатньо англійську і має на це час і звитягу, то, звичайно, це можливо, так як ти кажеш, але просто ділячись власним досвідом, це важко. То дуже нелегка справа. І знову ж таки, завжди я боюся помилок, бо проживши багато років, я хотіла сказати. Ну, живши в кількох країнах певну кількість років, я знаю, що коли ти робиш помилку якусь в процесі імміграції, то це може вилізти дуже сильно боком. І потім ти витратиш ще багато разів більше часу і грошей, ніж ти думав, що ти щось там чи зекономиш, чи, ну, знаєш, я люблю... Так,
Перш за все, я теж хочу додати, що багато людей відчувається трошки, ну, переживає, що ой, як багато це мені буде коштувати. Більшість консультантів озвучують вам повну вартість відразу, тобто це не як з юристами, де погодинна оплата. Ми всі в основному обираємо оплату за пакет, так? Тобто ви знаєте, що вас очікує з самого початку. По-друге, можуть бути інші гнучки якісь варіанти. Більшість консультантів зараз пропонує послуги перевірки вашого файлу. Тобто якщо ви не маєте бюджету на те, щоб отримувати повний супровід, можуть бути інші варіанти. Хоча б візьміть консультацію, проконсультуйтеся, отримайте відповіді на ваші запитання, чи замовте перевірку вашого файлу для того, щоб компетентна людина, яка має досвід і може побачити всі red flags, всі якісь такі незрозумілі питання вашої аплікації, просто мала змогу наштовхнути вас так на ці всі моменти. Так, дякуємо. Мар'яна питає. Питання таке. Чоловік працює на... А, то це вже ми читали від Мар'яни. НОК не існує. НОК існує, ти вже сказала. Ага, від Тетяни запитання. Як моїй сім'ї, жінка 38 років, англійська, А2, Б1, чоловік 29 років, англійська, А1, і двоє дітей, 10 і 12 років, визначити, у яку провінцію їхати? Побачте, дуже таке. І на яку програму для піар ми підходимо? В Україні він працює завідувачем складу сировини і комірником, а я економіст з бухгалтерського обліку. Щиро дякую за те, що дали можливість нас запитати. Тому на жаль, я не можу надати відповідь. Це включає багато факторів. І навіть не тільки з точки зору імміграції, не знаючи історію людини, так кожного з нас свій шлях. Обирати провінцію, звичайно, варто з точки зору, які у вас можливості будуть в майбутньому, але також враховувати інші особливості з точки зору економіки цієї країни, напрямків господарства тощо, провінції. Так? Тому я не беруся давати такі поради, не знаючи більше інформації. І в цілому обирати провінцію – це ваше рішення, проте, звичайно, ви можете отримати консультацію з приводу того, що може вам запропонувати та чи інша провінція. Любов цікавиться. Я з дітьми в Канаді, зараз дозбирую документи на піар. Чоловік в Україні. Ми порадилися і вирішили подаватися без нього. По-перше, невідомо, чи він зможе здати біометрію і медогляд для федерального рівня вчасно. По-друге, в нас обмежені фінансові можливості. Якщо я і діти отримуємо permanent resident статус, які опції в нього будуть в майбутньому, і чи простіше чоловіку буде отримати піар, коли він буде у мене? Щиро дякую. Це хороше запитання. Перш за все, подаватися без чоловіка, якщо ви дружні, тобто його ніде не вказувати, не подавати їх документи, ви не можете просто, тому що це буде misrepresentation, це надання недостовірної інформації. Ви дружні, значить, ви вказуєте вашого чоловіка у вашій аплікації. Проте ви можете обрати, чи він буде accompanying чи non-accompanying family member, тобто, чи він буде отримувати разом з вами PR, чи матиме можливість отримати його пізніше в силу обставин. І в тому випадку вам потрібно буде додавати документи, заповняти інформацію стосовно вашого чоловіка. Якщо мова йде про програму для українців, так, цю спеціальну, то медогляд чоловіка, який non-accompanying, не потрібно буде проходити. У інших випадках потрібно буде проходити, чи він є частиною аплікації, чи ні. Так само йому потрібно буде довідки про несудимість, певні документи, заповнювати інформацію, обов'язково вказати чоловіка. І якщо він є non-accompanying family member, тобто ви обираєте не, щоб він не отримав піар разом з вами, тому що він не може виїхати. Після того, як ви пройшли цей процес, отримали піар, ви можете спонсорувати його по family sponsorship, відповідно, на загальних правилах, але обов'язково, що він має бути вказаний як ваш чоловік у вашій аплікації на піар. Дякую. Дякуємо. Ольга каже, скажіть, будь ласка, якщо я самозайнята особа, працюю в ІТ на американську компанію, роботу в Канаді не знайшла, чи можна отримати піар, якщо ти самозайнятий, живу в Канаді сама, та чи можна підвищити ще собі бали, крім французької? Дивіться, кваліфікувати на програму ви можете, в принципі, так, тому що закордонний досвід, навіть якщо він самозайнятий, він зараховується. Проте, чи достатньо вам буде балів для конкретної програми, чи зможете ви бути конкурентними, це вже інше питання, враховуючи те, що експрес-ентрі зараз надзвичайно високий бал, прохідний, це може бути надто складно, тому що по програмі Federal Skilled Worker без канадського досвіду дуже важко набрати достатньо високі бали. Зрозуміло. Іван цікавиться, яким чином буде відбуватись надання піар чоловікам і оформлення їх в'їзду до Канади після перемоги? Що зараз воюють, чи є невиїзними з України? Дружини, яких отримують його по цій програмі? Дякую. Мені здається, перегукується з попереднім. Так, абсолютно. Тобто, сімейне спонсорство. Тобто, поки що non-accompanying, а потім сімейне спонсорство.
Дана питає про Foreign Worker Stream of OINP. Підкажіть, будь ласка, подала Expression of Interest to the Ontario Immigrant Nominee Program. На цьому етапі я не можу вказати, що маю досвід 2 роки, правильно? Запитання там звучало, кажіть, скільки часу працюєте на поточного роботодавця? Чи правильно я розумію, що тільки якщо провінція відповість запрошенням, то тільки тоді можна буде вже подавати дані роботи по НОК в сукупності 2 роки? І який бал необхідно при подачі Expression of Interest, щоб попасти в пул 35 чи 37? Окей, перш за все, для того, щоб зареєструвати Expression of Interest, вам потрібно відповідати вимогам програми. Одна з цих вимог буде мати як мінімум 2 роки досвіду за останні 5 років в кваліфікуючій позиції. Цей досвід може бути здобутий як в Канаді, так і за межами Канади, він додається. На питання, скільки часу ви працюєте на поточного роботодавця, це для того, щоб отримати додаткові бали. Тому що якщо ви працюєте 6 місяців і більше, ви отримаєте більше балів, так? Тобто це просто для того, щоб кваліфікувати на отримання додаткових балів. Так само, як ви відповідаєте на запитання, чи здавали ви англійську, вам не обов'язково для цієї програми здавати англійську, проте якщо ви її здали, вона дасть вам додаткові бали. Відповідно, в пул ви потрапляєте, незалежно від того, яка у вас кількість балів, вам потрібно самооцінити свою ситуацію і визначити, кваліфікує чи ні для цієї програми, чи надасть мені роботодавець потрібних підтверджень, чи достатньо у мене заробітна плата. Система рахує ваші бали на основі додаткових факторів, так, які дають вам бали. В залежності від того, яка у вас професія, який НОК, який досвід роботи, заробітна плата тощо. Тобто питання, скільки часу ви працюєте на поточного роботодавця, стосується не 2 років з 5, а стосується того, чи отримуєте ви додаткові бали за те, що ви працюєте довго саме в одного роботодавця. Все. Дякую, поїхали далі. Олеся цікавиться, при подачі на піар за гуманітарною програмою, який допустимий термін очікування? Він може бути по-різному, залежатиме від вашої ситуації, залежно залежатиме від навантаження офіцера, який буде розглядати вашу аплікацію, від нагальності вашого кейсу. Тому я не можу відповісти на це запитання. Дивіться офіційні строки на сайті, вони постійно оновлюються. Угу. Наталія питає, донька 17 років, живе з бабусею в Канаді. Бабуся – громадянка Канади. Донька приїхала по програмі КОЕД, навчається в школі. Чи може донька податися на піар по новій програмі для українців без батьків? Та як, так як ми знаходимося в Україні, яким чином це має виглядати? Наперед вдячна за відповідь. Так, має право, просто батьки мають надати згоду на те, щоб вона отримала піар через бабусю. Угу. Супер. Питає Леся, вітаю. Чи майстер, котрий виконує парикмахерські послуги і працює в салоні, може отримати піар в Торонто? Але ж заробітня плата невисока. Краще піти через самозайнятість і мати своїх клієнтів, але в такому разі неможливо отримати піар. І цікаве, чи є в Торонто бізнес-інкубатори, через які можна працювати, типу сам на себе, але отримувати свої гроші через інкубатори як заробітну плату. Такі бізнес-інкубатори дуже розповсюджені в Польщі. Дякую за відповідь. Перш за все, на жаль, професія перукаря не є в списках жодних in-demand occupations, так? Тобто по таргетах, таргетованих відборах, по будь-якій провінційній програмі Онтаріо вона не пройде. Тобто тут треба мати достатній бал, достатню англійську, щоб або кваліфікувати по експрес-центрі, або кваліфікувати по foreign worker stream, але тут буде питання заробітної плати, постійної позиції тощо. Самозайнятий досвід вам нічого взагалі не дасть. А на рахунок інкубаторів, бо я, наприклад, теж про це ніколи не чула. Як я розумію, що має на увазі ця людина, це стосується скоріше, типу, як кадрова агенція, outsourcing agency, okay, яка, так, по суті, отримує комісію, там, чи temporary worker agency. Це не підійде для провінційних програм, це може підійти для експрес-ентрі, так, але, знову ж таки, це дуже висококонкурентна програма, і ви не в таргетованих професіях. Зрозуміло. Андрій питає таке. Моя сестра отримала запрошення від провінції по стрімінговій програмі. 7 січня вона завантажила всі документи. Як ви вважаєте, чи є в мене шанси подати через цю пільгову програму, яка діє до другої половини жовтня? Який саме документ чи статус має мати моя сестра, щоб я міг вказати її як спонсора? Або якщо у випадку, якщо сестра отримає піар, але пізніше, чи дає це якимось іншим шляхом мені допомогу для піар? Мені дуже важко сказати взагалі будь-які строки, тому що
уявлення маю, що це за програма, тобто треба знати, яка провінційна програма, яка провінція. В загальному, якщо це експрес-центри без програми, висока вірогідність того, що ваша сестра отримає піар до часу закінчення програми для українців спеціальної. Якщо це є провінційна номінація, не прив'язана до експрес-центрів, в такому випадку, скоріше за все, ні, тому що строки розгляду будуть довшені. Віра запитує, чи потрібно працювати рік тільки в одній компанії, чи допускається в кількох, щоб податися на піар? Знову ж таки, питання стосовно програми, провінції. Мені треба більше інформації. Зрозуміло. Наталя питає, мій чоловік українець з канадським громадянством. Скажіть, будь ласка, які конкретно документи потрібно підготувати для подачі на піар з його і з моєї сторони? Чи потрібна мені довідка про несудимість з України, свідоцтво про народження і так далі? Ну, моя порада буде відкрити документ чек-лист. Вся інформація є на офіційному сайті. Так, звичайно, вам потрібно буде зібрати пакет документів. З сторони чоловіка це буде документи, які підтверджують його статус в Канаді, тобто його паспорт громадянина Канади або сертифікат про громадянство. Документи, які підтверджують ваші стосунки з вашої сторони, тобто marriage certificate, так, з вашої сторони це буде стандартний пакет документів для піар, так, свідоцтво про народження, довідка про несудимість, фото, work permit, паспорт тощо. Свідоцтво про одруження, напевно. Ну особливо, так, якщо були попередні шлюби, свідоцтво про розлучення, якщо є діти з попередніх шлюбів, там свої нюанси, тобто це все є доступна інформація, просто відкрити офіційний сайт RCC, почитайте. Ірина хоче знати, які документи потрібні для подачі на Alberta Opportunity Stream, якщо подається пара, чи потрібно оцінювати дипломи обох? Як отримати довідку про несудимість? Ну, на третє ми вже відповіли. Підкажи нам по першому і другому, будь ласка. Перше, Alberta Opportunity Stream, потрібно документи, які підтверджують вашу кваліфікацію по програмі. Тобто підтвердження зданого мовного тесту, підтвердження освіти на мінімальному, принаймні, рівні і відповідно евалюація освіти, яка є обов'язковою. Документи від роботодавця, які підтверджують ваш здобутий досвід, те, що у вас є пропозиція роботи і pay statement за останні 3 місяці. Work permit, паспорт, все. На федеральному етапі там документи будуть ті самі, які для всіх інших провінцій, тобто це загальний пакет документів. Основний ваш документ, звичайно, буде сертифікат про номінацію і далі вже документ, який, в принципі, є загальним для всіх піар-програм. Що стосується, чи потрібно оцінювати дипломи для обох? Ні, не потрібно. Якщо ви основний заявник, то ваш чоловік чи дружина не повинні подавати документи про освіту взагалі. І як отримати довідку про несудимість, заходьте на сайт IRCC або просто в пошуку введіть «How to get a police certificate», він вас відправить на сайт IRCC, і ви обираєте, з якої країни саме ви обираєте цю довідку. Якщо ми говоримо про Україну, то звертайтеся в консульство. Ірина питає, які документи потрібні? Ай, Боже, далі тої самої. Ірина вже запитала, вже Ірині відповіли. Миколай. Так, Миколай питає, скажіть, будь ласка, як мені привезти жінку до Канади? Іноземка, розпис плануємо у Європі. По приїзду буде робочий контракт в мене. Скільки часу на це піде? Та чи обов'язково мені чекати на піар? Чи я зможу її воз'єднати, поки я буду працювати по КУЕД? Дуже дякую, ви робите дуже гарну справу. О, прошу. Окей, трошки заплутане питання. Якщо вони планують одружитись, так, тобто це може бути варіант подачі на spousal open work permit, може бути подача на сімейне спонсорство, але це тільки після отримання піару, так, тобто якщо ви на робочій візі в Канаді працюєте, то в принципі є поняття spousal open work permit, на який ви можете потенційно подати для вашої дружини, або вона може приїхати по візитерській візі і подати вже на нього тут, подати на спонсорство, коли ви отримаєте піар. Тобто тут залежатиме від ситуації. Зрозуміло. І знову люди запитують про гуманітарну програму. Олег цікавиться, чи є у Тетяни Карбованець кейс з поданням по гуманітарній програмі у провінції Альберта? Якщо є, то який процент успішних розглядів на такий момент, на даний момент? Ну, в цілому, гуманітарна програма не є провінційною програмою, тобто незалежно від того, де ви живете, оцінюється ваш кейс. Я, в принципі, не прихильник гуманітарної програми, я по КУАД нікого не подавала по цій програмі, тому що я вважаю, що є кращі варіанти, і в більшості ситуацій я знаходжу своїм клієнтам кращі можливості. Але детально про гуманітарну програму, до речі, Таня також нам розказувала, і десь у нас є відео, ми також лінк можемо залишити. Чи варто українцям подаватися на гуманітарну програму, плюси і мінуси? Тому подивіться і виріште для себе, чи дійсно це правильний крок для вас.
Анна питає, проживаю в провінції про Квебек, але маю пропозицію з Онтаріо. То я навіть не знаю, чи то Квебек, а пропозиція з Онтаріо, чи ти би... Давай я зачитаю, а ти скажеш, чи ти на таке запитання можеш відповісти. В провінції Квебек маю пропозицію з Онтаріо на посаду Passenger Service Agent в аеропорту. Так, 40 годин на тиждень працювати. Також іншу пропозицію у провінції Квебек в школі на позицію Attendant. Робота в школі з дітьми, котрі мають вади здоров'я, 26 годин, мені 44, освіта вища, мова непогана. Запитання, чи підходить одна з цих позицій для отримання піар? Чоловік вже 15 місяців працює на посаді welder, англійську мову знає погано, але вчить. Французьку не знає взагалі, йому 50. Освіта середня школа, чи є шанси подаватись по ньому? Дякую. То хіба по Онтаріо ту частину? Ну, якщо людина так працює в... проживає в Квебеку і не розглядає переїзд до Онтаріо, то, напевно, треба дивитися варіанти в Квебеку. Якщо розглядається переїзд в Онтаріо, треба дивитися на посаду на НОК. Passenger Service Agent – це не буде достатнього рівня кваліфікації НОК, і в Онтаріо у вас не буде багато шансів, особливо враховуючи всі інші фактори. Але, знову ж таки, це вже індивідуальне запитання, і треба мати більше інформації. Сергій цікавиться, подалися по програмі воз'єднання українських сімей. Як ви вважаєте, в зв'язку з появленням в Канаді апостоля, чи не повернуть копії наших документів без нього? Дякую. Окей, давайте, це таке питання цікаве про апостиль. Канада вступила в конвенцію про апостиль. Що це означає? Чи потрібно, чи змінилися вимоги до імміграційних заяв, до подання документів? В цілому, цей вступ до конвенції більше має значення для канадців, які хочуть їздити за кордон, для того, щоб приймали їхні документи без додаткових кроків в легалізації через консульські установи їхніх документів. Що стосується документів від інших країн, поки що не передбачається будь-яких змін, Канада не вимагає легалізації документів через консульство, не вимагає відповідно і апостилізації, це нічого не змінює взагалі. По-друге, якщо на момент подачі були дійсні правила, це стосується не тільки апостилю, а й цілому. При подачі на аплікацію, і ви їх дотрималися, ваша аплікація вже в процесі, заднім числом її ніхто ніколи не буде повертати. Тобто, мається на увазі, правила мають бути дійсні на момент, коли ви подавали аплікацію. То це дуже ми дякуємо, бо ми навіть самі ми чули вже про той апостиль і казали, Боже, як то було добре, коли ми подавалися, апостилю не треба, а тепер ще якісь додаткові перепони. Жодний перелік документів апостиль, так, не вів. То супер, то дуже, дуже гарне питання і дуже дякуємо, що ти відповіла. То я думаю, багатьом було це цікаво, бо я бачу навіть на просторах соціальних мереж це дуже людей стривожило. Окей, Оксана питає, скажіть, будь ласка, у формі IM-5669 питання про Refugee Protection відноситься до всіх членів сім'ї чи тільки тих, хто подаються? Наступне. Не вміщається місто Івано-Франківськ. Що робити? Чи потрібно вказувати країни транзиту в travel section? Окей, це дуже такі специфічні точкові питання стосовно заповнення однієї конкретної форми. Ну, щодо членів сім'ї, так, ви вказуєте всіх членів сім'ї в вашу аплікацію, тобто сім'я в розумінні Канади, immediate family members, ваш чоловік, дружина, діти віком до 22 років, незалежно від того, чи вони отримують піар разом з вами чи ні, чи є вони accompanying чи non-accompanying family members. Якщо питання сформульовано your family members, ви вказуєте саме тих, хто відноситься до вашої immediate family. А що стосується скорочень, ну, виходьте з ситуації, як можете, скорочуйте. В мене буквально вчора я заповнювала анкету для клієнта і писала Івано Ф. А якщо щось дуже незрозуміло, оскільки є обмеження цієї онлайн-форми, насправді незрозуміло чому, але так, з цим ми зіштовхуємося щодня. Якщо щось дуже незрозуміло, пишіть лист пояснення, додавайте окремо. А що стосується транзиту, якщо це був вихід в країну, так, наприклад, ви їхали на відпочинок до Болгарії через Румунію, ви перетинали кордон, ви знаходились в цій країні, так вказуєте. Якщо ви не виходили з аеропорту, це була пересадка в аеропорту, вам просто поставили штамп в Франкфурті, не вказуєте. Супер. Олександр запитує, приїхав до Канади в червні 23-го року та майже одразу почав працювати професійно. Pre-press technician у друкарні. Звільнили через півроку, досі шукаю роботу. Чи можу я податись зараз на піар, не маючи роботи? Дякую. Важливо в тому, де ця людина знаходиться, по якій програмі вона може потенційно подаватися. Є програми, які вимагають ongoing experience, наявність job offer, є програми, які цього не вимагають. В деяких провінціях важливо мати безперервний стаж, деяких вам попередній досвід зарахується, але потрібно знайти аналогічну позицію тощо.
Зрозуміло, дякуємо. Джеймі питає, чи точно дні до отримання PR по AOS рахуються для громадянства? Маю на увазі 2 дні за 1 день, щоб в сумі мати 3 роки. Дякую. Так, зараховується будь-який час, коли ви легально знаходились в країні в постійному статусі, незалежно від того, по якій програмі ви приїхали, вам зараховується, але, звичайно, рахується день за півдня і максимум 1 рік. Олександра хоче знати, чи потрібно брати довідку про несудимість з Польщі, якщо ти там жив більше 6 місяців, але не підряд, а сумарно. Підряд максимум 3. Ні, не потрібно. Тобто за законом вимагається підряд. Але якщо ви жили довгий період, там, наприклад, ви навчалися в Польщі і просто що 2-3 місяці їздили додому, тоді варто подумати цю довідку взяти, тому що, скоріше за все, від вас її попросять в процесі. Галина питає, після закінчення терміну відкритого дозволу на роботу, чи можна буде його продовжити? Чи потрібно мати роботодавця, який буде згідний зробити документи для закритого дозволу? Дякую. Так, тобто спочатку, перш за все, що буде з work permit спокоєт, ми не знаємо. Так? Тобто перші люди, які будуть закінчуватися ці work permits, будуть з'являтися там десь у березні 25-го року, коли буде перші трьохрічні work permits закінчуватися. Це буде залежати від того, яка буде ситуація в Україні на той період. То ми сподіваємося, що війна закінчиться і Україна переможе до того, але, звичайно, все може бути. Тобто, якщо війна триватиме, моя думка така, що нікого виганяти не будуть, тобто буде якась можливість продовжити цей статус. Якщо війна закінчиться і можна буде повернутися у безпеці в Україну, тоді, звичайно, якщо ви захочете залишитися, вам потрібно буде думати про альтернативні варіанти. Єдине, що зверніть увагу на те, що подати на закритий work permit, так, це є довготривалий процес, тобто про це треба задумуватися заздалегідь. Дякуємо. Я зачитаю запитання від Наталії, хоча ми відповіли, але знову ж таки наголосимо. Добрий день, Тетяно. Чи можу я з візою worker, яку отримала ПОКЕТ, приїхати до Канади влітку, тобто після 31 березня 2024 року? Чи для цього мені потрібно шукати вже роботодавця або ще щось? Чи зможуть мої діти 12 та 13 років навчатися у школі? Я не можу вам цього гарантувати. Приїжджайте по можливості до 31 березня. Навіть якщо ви не плануєте тут залишитись на постійно, ви можете приїхати, отримати всі документи, поїхати, закінчити свої справи в Європі чи в Україні, де ви були, і коли ви готові повернутися. Принаймні таким чином у вас вже будуть work permit, у вас будуть дійсні документи. Тобто повернутися до Канади з work permitом, отриманим ПОКЕТ після 31 березня, ви зможете, але вперше заїхати, скоріше за все, що ні. Тут ще скажімо, що якщо би так вони заїжджали до 31 березня, заїхавши, дуже важливим кроком є проходження медогляду. Є 90 днів, які даються на те, щоб пройти медогляд. Медогляд – це є умова вашого work permit. Якщо ви медогляд не пройшли, а думаєте, що то галочка, що ви в'їхали, то, ану, скажи, Таня, якщо я не права, то work permit… Звичайно, так. Ви мусите дотримуватися умов вашого work permit. І, звичайно, якщо ви не пройшли медогляд, ви в Канаді, ви забули, затягнули час, нічого страшного наче не відбудеться, так? Тобто, поки ви не маєте справу з імміграцією, ніхто вас не буде вишуковувати і депортовувати. Але, якщо ви потім поїдете в відпустку, ви можете не повернутися, ваш work permit буде в системі висвічуватися як недійсний. І, відповідно, це вже буде проблемою. Тобто, ви не дотрималися вимог вашого work permit. Я просто чому хотіла це наголосити, бо такі, знову-таки я просто особисто зустрічалася з людьми, які дуже так легковажно, що на початку програми ми про це багато говорили, і про це багато говорили в соціальних мережах, і люди зразу буквально приїжджали, всі ті офіси, що робили імміграційні медогляди, були забиті. Тепер якось про це трошки стихла балачка, і я так бачу, що люди забули. Тому про медогляд, будь ласка, пам'ятайте, і медогляд то дуже важливо. Приїхали, зразу йдіть, проходіть той медогляд, бо то запорука вашого work permit-у. Навіть якщо ви його пройдете в Європі, це теж окей. Ви можете, якщо у вас немає часу забукати той appointment і пройти його в Канаді, є ліцензовані panel physicians, тобто це не будь-якого лікаря, але якщо ви відповідного лікаря проходите такий медогляд в будь-якій країні світу, в тому числі в Україні, ви можете це зробити. Окей, Вікторія питає, чи потрібно завіряти апостилем форму 5604-E, якщо вона буде підписана батьком дитини, громадянин України в Литві? Дякую. Про апостиль ми вже говорили, так, апостиль не потрібно, але вона має бути завірена нотаріусом в тій країні, де вона підписується. Олена цікавиться, які кроки робити, якщо в 22-му році в Польщі є кримінальна відповідальність за водіння п'яним? Чи є якісь шанси та з чого почати?
Перш за все, важливо зазначити, що в Канаді водіння в нетверезому стані – це є серйозна кримінальність, так? Тобто це є кримінальне правопорушення, яке передбачає покарання з ув'язненням можливим до 10 років. Тобто це означає, що для того, щоб приїхати до Канади, вам обов'язково спочатку треба подати на реабілітацію кримінальну. Подати на реабілітацію можна через 5 років після того, як ви виконали свої покарання, тобто навіть якщо було умовне якесь покарання, після того, як закінчився цей умовний термін, і відповідно це є окрема заява, якій потрібно буде подавати багато інформації, і тільки після того ви зможете, якщо ви отримаєте реабілітацію, ви зможете подавати на піар. Так, навіть я не знаю, отут хочу питання або підтвердила, або заперечила. Дещо читала чи чула, звідкись я таке знаю, що навіть коли в людини є піар і її зупиняють, і вона за кермом в нетверезому стані, то це може грозити депортацією. Тому піар вам ніякого, ви ще не є громадянин цієї країни. Канада дбає про безпеку своїх громадян в першу чергу. Ви маєте піар добре, ви ще не є громадянин Канади, і тому ви можете підпадати під депортацію. Тому будьте обережні дуже з такими якимись рішеннями. Це перша розмова, так? Це завжди обов'язкова розмова, яку я маю з усіма клієнтами після того, як вони отримали рішення по піар. Будьте обережні, розумійте свої обов'язки і права, і розумійте, що водіння в нетверезому стані – це дуже серйозне правопорушення, і навіть якщо ви на перший раз отримаєте просто штраф $1000 або suspension, так, призупинення вашої водійських прав на якийсь короткий період, наче нічого страшного не відбулося, оскільки максимальне покарання по цьому правопорушенню є ув'язнення на 10 років, відповідно, це є серйозна кримінальність, і ви отримуєте депортацію, і не зможете навіть подати на реабілітацію на протязі 5 років. Тому якщо п'єте, беріть Uber, або не пийте, краще взагалі. Будьте відповідальні. Людмила питає таке. Military records для чоловіка та усе, що з цим пов'язано. Дякуємо. Окей, хороше запитання. Періодично до мене звертаються люди в паніці. Прийшла форма на military records, що ж нам робити, чи нас повернуть назад, чи щось. Ну, по-перше, уникнення військової служби. Чи є це кримінальною справою в Україні? Поки що, наче ні. Так? Тобто закону про це якогось немає. Це може бути адміністративний штраф про порушення тощо. Тобто це не є перешкодою для отримання піар. Для чого Канада запрошує military records? В основному для того, щоб переконатися, що ви не були учасником якихось терористичних дій, державних переворотів тощо. В Україні відбувається війна, в Україні була досить така буремна історія. Чи ви на правильній стороні, чи можна вам довіряти, чи не є загрозою безпеки Канади, так? Тобто це про вашу минулу історію, це не про те, чи ви військовозобов'язані чи ні. Звичайно, якщо ви виїхали з України якимось нелегальним способом і ви десь там в розшуку знаходитесь, для цього є довідки про несудимість, яких це буде відображатися. Для цього ви проходите бекграунд-чек, так? Тобто просто подавайте інформацію, відповідно, яка є, надавайте всі необхідні довідки, докази. І не панікуйте, в мене багато клієнтів отримали запис, нормально отримали піар, нічого страшного в цьому немає. Оля хоче знати, скажіть, будь ласка, чи можна податись на study permit зараз до березня, щоб отримати його по спрощеним умовам? Адже потім треба буде показувати кошти на рахунку. Приїхала по QS, закінчується work permit 25-го року у вересні. Навчаюсь на бухгалтера онлайн від Асоціації бухгалтерів Канади. Це не фултайм, але беру предмети онлайн в них. Подалась в кінці грудня на зняття обмежень з work permit-у. Чи треба створити новий аккаунт, щоб податися на study permit? Ну, тут питання, по-перше, чи потрібно цій людині взагалі отримувати старі permit для того, щоб продовжуватися навчатись, так, залежить від того, коли вона отримала permit, чи підпадає вона під тимчасову полісу, яка дозволяє навчатися і працювати, по-перше. По-друге, що це є за навчальний заклад, чи має він DLI number, так, тобто, чи є він зареєстрований, чи можна на нього отримати взагалі старі permit. Тобто, якщо так, все це відповідає вимогам, їй дійсно потрібний цей старі permit з якихось причин, то на нього можна, звичайно, подати. Але ну, це залежить від ситуації, я не знаю деталей, тому не можу нічого сказати. Оксана питає, що робити тим, в кого work permit до 2025 року? Офіційно продовжити можна до березня 24-го. За законом податися в проміжку між 90 до 1 дня.
Мені важко відповісти на це запитання, не зовсім розумію його сенс про 91 день, так, і чи що робити з work permits. Якщо ви отримали work permit на 3 роки, продовжити його не можна, незалежно від того, коли ви будете подаватися. Тобто по другому кругу ми не йдемо. А для чого існує це продовження до березня 24-го року, якщо людина отримала неповний work permit, якщо там, наприклад, паспорт раніше закінчувався, так, або хто там новий отримує свіжий work permit, це інша справа, якщо ви ще не брали 3 роки. Якщо у вас уже 3 роки закінчиться, ви в будь-якому випадку не зможете подати. А, як правило, за загальним правилом, на продовження статусу, ви, якщо ви на нього кваліфікуєте, ви подаєте не раніше, як за 4 місяці до закінчення вашого дійсного work permit. В певних ситуаціях можна раніше подати, якщо у вас зміна статусу, зміна роботодавця тощо, тобто ви змінюєте обставини, а не просто продовжуєте те, що вже є. І що стосується 90 днів, мені трошки незрозуміло, які саме 90 днів маються на увазі. Якщо говорити про ресторацію статусу, так, то це 90 днів після отримання негативного рішення по заяві на work permit. А в цілому, якщо коротко, загальне правило, ви подаєте на продовження до закінчення вашого теперішнього, для того, щоб могти продовжувати працювати. Якщо вам вже відмовили в якійсь заяві, у вас статус закінчився, у вас є 90 днів на те, щоб подати на відновлення статусу і отримання нового work permit, якщо ви на нього кваліфікуєте. Супер, зрозуміло. І останнє запитання на сьогодні. Чи треба вказувати в референс летер подача на AOS інформацію, що зарплата протягом року була підвищена? В загальному, якщо ви вже не працюєте на того роботодавця, так, тобто ви можете вказати останню заробітну плату, яку ви отримували, ви можете вказати про зміни, це не буде лишнім. Якщо ви продовжите працювати в цього роботодавця, вашому job offer, який ви додаєте, буде одна зарплата, в reference letter інша зарплата. Варто це пояснити, щоб вам не відмовлять, але будуть задавати запитання. Тому я завжди говорю так, будь-які аплікації міграційні, якщо ви самі маєте це запитання, скоріше за все, офіцер теж буде мати таке запитання, тому попередьте його, щоб не починати непотрібну переписку, надайте лист пояснення, якому ви це поясните. Зрозуміло, дякую. Тут ще таке запитання від мене. Наші запитання закінчилися. Дуже дякуємо тобі, Таня, що на всі відповіла. Подаватися по новій програмі для українців, по піар-програмі, ми можемо до жовтня 24-го року. Тобто час ще є. Бо багато людей панікують, що там в когось паспортів нема українських, в когось закінчуються, в когось ще якісь є проблеми. Десь хтось сказав, що краще податися до березня чомусь, але час є до жовтня 24-го року. Ну, так, до кінцевої дати. Тобто дуже часто люди не розуміють, вони думають, що треба отримати статус до 23 жовтня 24 року. Ні, вам потрібно подати. Хоча б за день до закінчення програми ви встигнете подати. І якщо ви подаєте аплікацію, краще намагайтеся максимально повний пакет документів подати, ніж потім досилати це все частинами. Оскільки ця програма є все-таки спеціальною, вона дозволяє, в принципі, від вас приймуть заявку і не повернуть без розгляду, навіть за відсутності деяких важливих документів. Проте вас їх запитають все одно, і їх все одно треба буде надавати, це буде довгий процес. Я рекомендую, якщо є можливість, подавайте всі документи. Якщо якийсь документ дуже складно отримати, подавайте лист пояснення. Зрозуміло, дякуємо. Тилана, ще маєш якісь запитання, може? В мене тільки питання вже так на все відповіла, ми все згадали, що хотіли згадати, бо щоб якось надихнути вас на правильні рішення. У мене тільки прохання, якщо ви ще не поставили нам пальчик догори, то, будь ласка, поставте, перевірте, чи ви підписані. І в описі під відео ми залишимо контакти, залишимо форму на веб-сайт Тані, як можна з нею зв'язатися. Якщо у вас є якісь ще додаткові запитання або конкретні запитання по ваших кейсах, то Таня вже на консультацію, так, і вам допоможе і розповість. В коментарях можете залишати ще якісь свої такі загальні запитання. Що ми будемо знати, вам підкажемо. Якщо у вас конкретні запитання, то тільки до Тетяни, будь ласка. І все, успіхів, щасливим всім з отриманням піар по всіх програмах, яких би ви не подавалися. Гуманітарних, провінційних, федеральних, сімейних. Легкої вам подачі і швидкого отримання піар. А тобі, Таня, дуже дякуємо. Ти вже не перший раз відповідаєш дуже ґрунтовно і гарно на запитання в наших відео. І ми дуже завжди цінуємо, як ти приходиш, то дуже дякуємо тобі. Дуже дякую вам, що запросили. Сподіваюся, що мої відповіді були комусь корисними і допомогли зекономити кошти і час, і не наробити помилок. Я завжди рада з вами поспілкуватися. До наступних зустрічей. Па-па.